четвер, 8 числа до нас звернулися пошити для переселенців таких подушок, які ми шили раніше для госпіталю. 100 подушок. Швиденько знайшли синдикон, тканину. На сьогоднішній день є вже 62 подушки. Завтра, післязавтра ми їх доробимо, цих 100. Величезне прохання до всіх, нам не вистачає тканини. От такого плана нам потрібна тканина. Ось вона така, але хлопці, зараз почалася спека і дуже їх потребують, дуже просять на всіх напрямках. Вона зав'язується і так, і вона зав'язується як косиночка ось так на голову. Тому що ми шили, коли було холодно, отакі рафатки, такі банданочки, вони пішли на ура. А зараз ось таку. І ще отаку тканину робили москітки, це фатін. Оділась на шолом, на ту ж бандану, на ту шарафатку, затягнулася, вона дихає. Ось таку тканину ми зараз потребуємо. А все остальне робимо. Маємо вже тепер непогані машинки, верлоки. І в першу чергу всім важко. Працюємо для тилу і в першу чергу працюємо для наших хлопців ЗСУ.